Із розгромною поразкою повертаються додому черкаські мавпи. Команда Максима Міхельсона поступається фавориту групи в боротьбі за Кубок Європи баскетбольному клубу «Бакенбірс» із Данії. На майданчик суперника черкащани вийшли без Ігоря Чумакова. Гравець не зміг грати через застуду. Не вдалося підтримати команду і головному тренеру. Максим Міхельсон лишився в Україні через сімейні обставини, інформує сайт черкаської команди. Господарі тримали перевагу протягом усього матчу. Їхня загальна перевага в рахунку лише похвилинно зростала. Найрезультативнішими у складі мавп став Брендон Янг, він набрав 25 очок, та Руслан Отверченко. У його заліку – 17 балів. Та цих зусиль було замало, аби переграти фаворита групи. Матч завершується з рахунком 121-89 на користь команди Данії. Відтак, черкаські мавпи зазнають четвертої поразки у боротьбі за Кубок Європи. Заключний поєдинок Єврокубкового сезону українці зіграють у Румунії проти тамтешньої команди Стяуа. Матч відбудеться вже 21 листопада.